сільського голову та депутатів до сільради жителі Сухойланинської громади обирають на виборчих дільницях в 4 селах – Новошміттівці, Суворівці, Степовому та в Сухому Єланці, де на території опорної школи розташувалась виборча дільниця номер 480-531. Тут 2 урни для голосування, 4 кабінки. Місцеві, які прийшли на вибори, розповідають і про село, і про зрушення, що відбулись від початку втілення реформи децентралізації. Сергій Казюка, 58-річний уродженець Сухого Єланцю, 30 років працює охоронцем. Говорить, в селі старий водопровід, бракує магазинів. 3 кілометри в центр ходить, там бабушки старі, щоб зробили магазин новий. Все таке ж ближче, ніж 3 кілометри. А зимою це взагалі. Про села забули. Ну це ще трохи вистроїли, в школу у нас навели порядок, дитячий садик. Ну що я можу сказати, потихеньку движеться, при тому трошки, та так воно шевелиться. А так взагалі-то, ви ж бачите самі, що в країні непорядок. Також селяни розповідають про нову амбулаторію, що вже на стадії завершення. На неї витратили понад 6 мільйонів гривень. Відкриття відбудеться не раніше 10 липня, кажуть будівельники. Жителі громади нарікають на дороги. Місцеві обіжають їх полями, асфальту подекуди немає взагалі, а там, де є, ями та вибоїни. Вікторія Романова прийшла на голосування з сином. Хлопчику скоро до школи, жінка в роздумах щодо гуртків для дитини. В селі їх бракує, тому неабияк бентежиться станом доріг. Є зміни, це освітлення на вулицях, що дуже порадувало. А також, ну, взагалі все гарно. І це дуже радує. Але хотілося б зміни, це, напевно, в першу чергу, це дороги. Тому що насправді дуже проблемно їздити і дуже важко такими дорогами їздити. Ну, можливо, буде все добре. Хотілося б, щоб було більше і територія, і щоб якісь були гуртки, щоб можна було дитину відправити. Мене більше цікавить там англійський, тому будемо спортивні гуртки, тому що футбол це більш для дорослих дітей, а для маленьких, на жаль, немає. Проголосував і діючий сільський голова Сухого Єланцю Микола Ярошинський. Чоловік двічі поспіль обіймав цю посаду, балотується втретє. Щодо доріг, каже, вони на балансі облдержадміністрації. Вони обіцяють у 2019 році зробити кусочок дороги і у 2020 році закінчити. Щоб громада жила, треба, щоб платилися налоги нормально. Ми залучаємо інвестиції, у нас вже буде будуватися сонячні батареї, планують ще коло сонячної батареї поставити 2-3 підприємства. Батарея сонячна нас будує естонська фірма. Голосуватимуть до 8-ї вечора. Голова виборчої комісії Валентина Обуховська говорить про явку виборців станом на 12-ту годину. Виборців згідно списку 655. Дільниця відкрилась о 8-й годині. На даний час проголосувало 36,3%. Порушень не зафіксовано. За територією дільниці чергували 2 правоохоронці. Після закінчення відведеного часу на голосування поліцейські супроводжуватимуть бюлетені при здачі територіальній комісії. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.